Привіт! Мене звати Саша Гуржі, я тревел-агент, і в цьому випуску розповім вам про готель Десерт Роуз в Хургаді. Це буде великий повноцінний огляд готеля, розповім вам абсолютно все про територію, покажу вам пляж, покажу номери, покажу вам харчування. Якщо ви раніше ночували в цьому готелі, діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїми емоціями від відпочинку в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк та погнали на огляд. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Центральний лобі готеля Десерт Роуз. Одні туристи виселяються, інші поселяються. Ось так виглядає рецепція. Саме тут ви будете заселятись. З однієї сторони та з іншої сторони висять всі нагороди готелю. І, до речі, в лобі та на терасі у нас безкоштовний Wi-Fi. Він в готелі є, він не по всій території, але по традиції в лобі він ловить. До речі, на букінгу рейтинг 8,7. На рецепції відразу можна замовити собі таксі. Проте я вам раджу виходити на центральну вулицю, і там можна буде зловити з руки. Це буде відсотків на 30-50 менше. Проте вирішувати вам. Ось тут у нас рецепція, і з іншої сторони у нас є стійка гастролечні, що у вас є якісь питання, сюди можна підходити, вам допоможуть їх вирішити. Тут у нас знаходиться стійка запису в а-ля-карт ресторани, можна обрати будь-яку мову, обрати будь-який ресторан і записатись в а-ля-карт на вечір. І тут можна придбати сувенірну продукцію готеля Десерт Роуз. Ну, якщо ви так полюбили цей готель, що хотілося б згадувати постійно, користуватися косметичками, полотенцями чи чашками, то можна буде це все тут придбати. Поки я очікую свій номер, хочу поділитися з вами моїми першими враженнями від готелю. Лобі. Лобі великого розміру, є м'які, зручні крісла, вздовж всього периметру на стінах 5 картини. Тут є безкоштовний Wi-Fi, він в готелі є, але не кругом. Але, як на мене, то тут трішки темнувато. Хотілося б більше світла. В лобі у нас бару немає, потрібно вийти з цього приміщення, зайти в сусіднє, щоб попасти на бар. Тож пропоную саме це зараз нам з вами і зробити. Виходимо з основного корпусу. У нас на виході ось такі зелені зони, можна буде зробити фото. І відразу за ось цією стієчкою у нас знаходиться бар. Покажу зараз, як він виглядає, що тут можна замовити. Дізнаємось, чи є зернова кава. Розе бар, працює він з самого ранку і до пізнього вечора. Можна відпочивати на терасі, пити коктейлі, можна всередині. Я тут ще ні разу не був. Будемо з вами зараз дивитися вперше його. До речі, в барі працює кондиціонер. І як на мене, для тих, хто не переносить жару, краще відпочивати саме тут. Mr. Hello. Hello. Please, Americano. In machine. Americano?
Yes. Yes, I cannot. Шикран. Espresso. Окей. And water. And water. Окей. Шикран. З початком війни в готелях з персоналом, з таксистами, з продавцями я спілкуюсь виключно англійською мовою або навіть трішечки арабською, але не російською. Російською дуже рідко, коли не розуміють англійську. То там буквально пару слів. А так стараюсь використовувати ті слова, які я вже вивчив по-єгипськи, на арабськи та англійську мову. Хоча в мене англійська така собі ломана. Замовив я каву американо і порадувало те, що приносять відразу стаканом води. І навіть печенькою. Поки я п'ю каву, розповім вам трішечки про бар. Якщо ви приїжджаєте на систему харчування «Все включено», то на барі у вас будуть алкогольні напої місцевого виробництва, віскі, текіла, ром, горілка. Вони, як правило, в пластикових бутилках і 15-17 градусів, не дуже такі алкогольні. Проте в готелі є можливість дозамовити послугу «Ультра все включено». Її вартість $15 з людини за одну добу. Мінімальне проживання у вас має бути від 5 ночей. Тоді на барах для вас будуть преміальні алкогольні напої, але знову ж таки єгипетського виробництва. У вас будуть безлімітні соки та фреші. А також є багато інших плюшок, про які я вам трішечки пізніше розповім. Зачекавши 30 хвилин, я вже маю ключі від свого номеру і готовий вам показувати рум-тур по моїй кімнаті. Відразу при вході, ось вхідні двері, при вході у нас шафа, дзеркало в повний зріст. Тут місце під речі, вішаки, все необхідне. А з іншої сторони у нас тумбочка під речі і полички, куди я вже давно склав свої сумки та рюкзаки. В номері у нас дві бутилочки води, чайник, кофейно-чайний набір, стакани та чашки, а також є міні-бар. У звичайних номерах міні-бар поповнюється один раз при заїзді. А якщо ви бронюєте номер на ультра все включено, це там я вам розповім трошечки пізніше, то міні-бар у вас буде поповнятися щодня. Сейф великого розміру, поміщається комп'ютер, документи і, що головне, що в сейфі є розетки. Я це обожнюю, тому що коли ти йдеш з номера, потрібно залишити свій комп'ютер, ти кладеш його в сейф, ставиш на зарядку або телефон, і він в безпеці. Відразу переключаюсь на ванну кімнату. У нас ось такі міжкімнатні двері стоять у ванній. Відкидне додаткове дзеркало, умивальник, косметика готеля. Із косметики лише шампунь, гель для душа, нитки та мило. Зубних паст, бритв, цього, на жаль, немає. Я якраз не брав з собою пінку для бриття. Думаю, мабуть, Desert Rose, п'ятірка, пінка буде, можна буде побритися. А ні, доведеться купувати. Фен, туалет. Неживі квіти і душова кімната. Полотенечка, душ. І тепер переходимо в основну кімнату. У всіх номерах готеля є халати, є тапочки. Робоча поверхня, тут я працюю, монтую для вас нові випуски. Невеличкий плазмовий телевізор та два односпальних ліжка. Є одна розетка на два ліжка. Ні, дві розетки. Якщо відключити лампу, то буде дві розетки. Можна буде заряджати свої гаджети. Номер свіженький. Після ремонту зона відпочинку. Зустріли мене фруктами, яких вже немає. І балкон. На балконі у нас два стільчика, столик і вид в дерево. Або ж, як кажуть в Єгипті, вид на сад.
поруч сидять сусіди. І ось так виглядає мій номер. В принципі, все тут непогано, проте єдиний мінус, який для себе відмітив по номеру, так це те, що тут темно. За рахунок того, що дерево впирається в балкон, ти просипаєшся не при дуже яскравому світлі. Тому що я звик в Єгипті просипатися в 5:30, максимум о 6:00, а сьогодні мені було важко встати о 7:00 ранку, тому що було так трішечки темнувато. Але можна обрати, можна змінити номер, якщо не подобається. Головне це робити відразу при заїзді. Коли вам людина, яка буде доставляти речі, принесе номер, якщо вам кімната не подобається, ви можете звернутися на рецепцію, сказати, що мені номер не подобається, якщо є можливість, будь ласка, замініть його на інший. Ну, там, по певним причинам. І якщо в готелі є вільні номери, то, як правило, вони йдуть на зустріч і замінюють. Ось навіть зараз, прогулюючись між двома корпусами, четвертий корпус та той, який навпроти, відразу бачиш різницю. Тут пройшла реновація, всі білі покрашені балкони, всі номера після ремонту, все біленьке, гарненьке, а цей корпус вже буде скоро реновуватися. Але я думаю, до вашого приїзду тут також ремонт пройде, і ви будете жити вже в оновленому корпусі. Цього в готелі Desert Rose 915 номерів. І закритися готель на повну реновацію, звичайно ж, ніяк не може, тому що тут постійно туристи, і їх дуже багато, тому реновація проходить постійно. Спочатку один корпус закінчено, приступає до наступного. Але при цьому нічого не закривається, туристів приймають, і поступово кожний корпус один за іншим приводять до ладу. Серед великої кількості басейнів тут є навіть паралімпійський. Причому поділений він на дві частини. З однієї сторони у нас доріжки, по яким можна плавати. З іншої сторони також доріжки є, але вони візуальні. Проте саме тут туристи просто купаються, плавають та відпочивають. Зараз лише 9:40 ранку, сніданок ще не закінчився, а поблизу пляж вже готують снеки. Тому якщо хтось з вас пішов з самого ранку на пляж і не хочеться йти на сніданок до головного ресторану, тут можна перекусити. Або ж, якщо ви приїхали з аеропорту, коли сніданок вже закінчився, то тут є пізній сніданок, є снеки відразу біля пляжу. Я думаю, тут також можна буде нормально наїстися. Заливають морозиво, я думаю, через годинки півтори можна буде тут взяти айскрім. Дуже багато горобців, тому все під кришками. Вибір значно менший, аніж в головному ресторані. Проте, я ще раз повторюсь, що якщо ви не плануєте йти в головний ресторан, цієї їжі буде достатньо, щоб поснідати. І тут вам також готують омлет. Знімаючи нові україномовні великі огляди готелів, я в кожному готелі особисто перевіряю, чи буде зручно відпочивати в цьому готелі людям з інвалідністю на колясках, а також батькам з маленькими дітками, які також приїжджають на відпочинок з коляскою. Так от, в готелі Desert Rose вся територія рівна. Тут немає сходинок, немає спусків, починаючи від рецепції, закінчуючи корпусами і навіть пляжем.
Тут кругом рівна територія, можна заїхати коляскою, візочком. І навіть підходячи до пляжу, там, де кругом пісочок, є окрема доріжка, де можна проїхатись, заїхати інвалідною коляскою. Зараз вам детальніше все покажу. І ось, в принципі, жіночка з дитиною якраз заїхала на колясці майже до входу в море. Тут залишається буквально метрів 5. У нас піщаний, пологий захід в море. І ви лише подивіться, який великий пляж. Пляж іде дугою. Ось. Мені здається, якщо пройтись вздовж пляжу, то, мабуть, ну, метрів 800, а то й кілометр пляж може бути. Зараз я його обійду і вам це покажу. Ось люди на інвалідних візочках. Якраз біля перших парасольок. Відразу хочу розповісти вам про анімаційну програму. Анімація тут дуже активна і вона з самого ранку, з 10 ранку. Зараз я прийшов на пляж, на годиннику 9:50 і вже на пляж аніматор озвучує всю програму на сьогоднішній день. Програма розписана з 10 ранку і до пізнього вечора. Акваеробіка, танець живота, боча, волейбол. Кожної години вас чимось будуть займати, і скучати 100% не доведеться. А вже ввечері в амфітеатрі проходить шоу-тайм, як для дорослих, так і для діток. Якщо ви полюбляєте активний відпочинок, то саме при готелі Desert Rose є можливість спробувати постояти на сапі і навіть поплавати. До пляжу ми повернемося ще в другій половині дня, а зараз хочу вам детальніше показати територію готелю, адже вона тут величезних розмірів. Відразу поблизу пляжу у нас є невеличкий спортзал на відкритому повітрі. Тут можна позайматися, покачатися. А головне те, що це все ви будете робити на відкритому повітрі з чудовим видом на море. І відразу біля тренажерного залу в нас знаходиться дитячий клуб. Дитячий клуб є як всередині приміщення, так і на вулиці. Велика дитяча галявина, тут є гойдалки, тут є спуски, тут є ось такий велетенський корабель. Знаходиться поряд дитячий басейн. Він невеликої глибини, і чомусь мені здається, що він не працює. Так, басейн зараз без води, проте багато дитячих відділень є в дорослих басейнах. Вечірній час тут можна пограти в атракціони. Вони вже за додаткову плату. І ось тут у нас розташований дитячий клуб. Зараз він зачинений. Але ви можете дізнатися години роботи і саме в цей час привезти своїх діток, залишити в дитячому клубі на аніматора, а самі піти на пляж, поплавати в морі.
А от прийшовши сюди через декілька годин, можна побачити вже зовсім іншу картину. Дітей тут набагато більше, хтось на гойдалках, хтось на каруселях, хтось в корабликах, але більшість діток знаходяться в Kids Club, який у нас в закритому приміщенні. Тут працюють аніматори, є розклад занять для діток, можна буде залишити свої малечі в Kids Club, а самим піти поплавати в басейні або ж в морі. Десерт Роуз – чудовий готель для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками. Адже для дітей тут, окрім аквапарка, окрім басейнів з дитячими втіленнями, є ще величезний дитячий клуб. Частина дитячого клубу всередині, а частина на вулиці. Тут є гойдалки, тут є ось такий корабль, де можна бігати, бавитися. Є качелі, є гірки, є дитячі атракціони, автомати. І працює також закритий дитячий клуб всередині з аніматорами. Дітки бавляться, ліплять, малюють, дивляться мультики, і аніматори їх кожного дня чимось займають. В одному із головних басейнів сьогодні розвернули батут. Дітки можуть бавитися, купатися, пригати в батуті, який на воді. Хоча чому дітки, можливо, навіть дорослі. Ось у нас вихід з лобі, центральний басейн. І якщо повернути відразу з правої сторони, то буквально через 50 метрів ми з вами вийдемо до аквапарку, який знаходиться також на території нашого готелю. Ось у нас центральний вхід в готель, рецепція. А з лівої сторони вхід в аквапарк. Території нашого готеля є невеличкий аквапарк. Складається він з 5 гірок. Вони не дуже екстремальні, але для діток саме те. Проте, як на мене, не вистачає на території аквапарку шезлонгів та парасольок. Накриття від сонця тут є, але краще було поставити шезлонги, щоб батьки, які очікують діток, очікували не на ось цих кам'яних лавочках, а на шезлонгах, засмагаючи на сонечко. Планував розпочинати огляд ресторану я з середини, але на підході так щось смачно пахне, що, мабуть, почну з лінії роздачі, які розташовані на вулиці. Тут знову щось смажать, щось готують, і по запаху воно дуже смачне. Тут у нас рибне філе. Трішечки далі повар готує котлети із говяжого м'яса. Ось тут у нас картопля фрі. Я навіть заглядати не буду. Бачу, що люди виносять. Картопля фрі і картопля фрі. Собака в хір. Мені здається, що у всіх готелях в першу чергу картоплю фрі готують для дітей. Це найулюбленіша страва діток. Тут у нас
курячі гомілки чи курячі крильця. А чи? І курячі гомілки, і курячі крильця готують прямо при вас на мангалі. І заходимо тепер в головний ресторан. А ось тут стоїть невеличка черга, мені цікаво, за чим саме, зараз поглянемо, ага, за пастою. Тут для вас повар під ваше побажання готує пасту, ту, яку ви захочете. Особисто я в готелі Десерт Роуз їжею залишився задоволений. Більше того, скажу, що в цьому готелі кожного місяця відпочивають в мене туристи. Взагалі, якщо ви розглядаєте хорошу таку п'ятірку, тверду п'ятірку, то Десерт Роуз – чудовий вибір. Навіть мої туристи, які найближчий місяць повертались з цього готелю, я їх кожного разу запитував враження про готель, враження від харчування, і вони були задоволені. Кожного дня була риба, кожного дня було м'ясо, час від часу були навіть морепродукти. Великих черг в ресторані в головному немає, а якщо вони наїлись в головному ресторані, то працюють снек-бари, а ввечері – а-ля-карт ресторани. Я вам показую дитячий ресторан ввечері, а зараз покажу ще й на обід. Мені здається, дітлахів тут менше не буває ніколи. Тут так, не так важлива лінія роздачі, як сама атмосфера в дитячому ресторані. Друзі, якщо ви приїдете на відпочинок в готель Десерт Роуз, головна порада – не стійте всі в одній черзі. В ресторані блюда повторюються, але не всі про це знають. Тому за пастою з однієї сторони величезна черга осіб 15, а з другої сторони всього 3 особи чекає своє замовлення. Готель Десерт Роуз був відкритий в 2001 році, йому вже 21 рік, і лише зараз розпочалася реновація номерів. Готель займає площу 300 тисяч квадратних метрів, це величезна територія, на якій розміщено 856 номерів. Саме зараз розпочалася повна реновація готелю, вже відреновований корпус 4000-ний, повністю всі номери, там суперіори. Реновується зараз корпус 1000-ний. Перший, другий поверх вже ремонти зроблені, на третьому продовжується. І готель має поступовий план реновації всього готелю. І я сподіваюся, що до вашого приїзду всі номери будуть оновлені і ви будете жити в номері після ремонту. Готель Десерт Роуз розташований в 12 кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада. Якщо ви будете їхати загальним трансфером від туроператора, то доїдете від аеропорту до готеля приблизно за хвилин 40-45, і це при умові заїзду в інші готелі. Але якщо будете замовляти таксі, брати індивідуальний трансфер, то час дорозі складе хвилин десь 15. До центральної вулиці Шератон у нас 15 кілометрів, і вартість таксі від готелю до Шератона буде приблизно 5-6 доларів, якщо ви вмієте торгуватися.
басейн, який розміщений відраз навпроти рецепції, в нас знаходяться три кабани, три білосніжні кабани, якими можна користуватися за додаткову плату. Вартість користування краще за все дізнаватися на рецепції під час заїзду, тому що ціни, на жаль, час від часу можуть змінюватися. Просив тільки що дівчат мене страхувати на заставку відео і згадав, що хотів розповісти вам, хто відпочиває в цьому готелі. Туристів тут дуже багато і багато різних країн. Але що мені більш подобається, це те, що я постійно чую англійську мову. Тут більшість європейців, італійці, німці, з якихось інших, Латвія, Молдова. Російську мову також є, але, на щастя, їх тут мало. Тому я сподіваюся, що росіяни, якщо тут і будуть, то зовсім трішки. Гуляти по території готелю Desert Rose можна безкінечно. Багато зелені, багато квітів, дерев, пальм, а територія всього готелю 300 тисяч квадратних метрів. Можливо, ця цифра нікому нічого не каже, але якщо перевести в готелі невеличкі, то це приблизно 5-8 готелів такого розміру, як Bella Vista, La Rosa, Miramark, La Pacha. До речі, я не знаю, як в інших корпусах, але на вході в наш корпус, 4-тисячний, сидить security і особисто перевіряє, щоб ніхто не зайшов чужий або ж без браслета. Після того, як ми пообідали, можна піти і на анімацію. Як я раніше говорив, анімація в готелі дуже активна і одночасно проходить відразу в декількох місцях. Зараз в головному басейні водний футбол, в той час як в іншому басейні акваеробіка, а через 15 хвилин розпочинаються уроки зумби. Give a fuck.
Вийшовши після обід на пляж, тут також продовжується анімація. Ви можете купатися в морі, брати на барі коктейль, а потім йти на анімацію. Прямо зараз можна пограти в дартс, поряд в бочу, а буквально в 10 метрах від бара грають волейбол. Вздовж усього пляжу у нас декілька барів, тут вам приготують алкогольні, безалкогольні напої. Можна замовити зернову каву, а також є снеки. Можна перекусити і далі засмагати та купатись в морі. Готель Десерт Роуз розташований на першій береговій лінії та має власний величезний приватний пляж. Причому не один пляж, два пляжа. Перша частина складається із ось цієї величезної лагуни. Її площа близько 40 тисяч квадратних метрів. Тут пологий піщаний захід в море, що дуже зручно як для маленьких діток, так і для дорослих, які не вміють плавати. Навіть дітки 1-2 рочки купаються в морі, ліплять пасочки, бавляться. А якщо пройти трішечки далі, то там є кам'янистий захід, вже відкрите море, і там море протяжністю 1 кілометр. До речі, якщо вам не хочеться обходити всю територію готеля, то є з боку ось така доріжка, по якій можна вийти від вашого корпусу відразу на пляж, минаючи всі ці зони, басейни, аквапарки, і за 2-3 хвилини ви будете ж на пляжі. Трішечки свищий вітер, але я хочу все рівно саме з цього мостка показати всю територію нашого пляжу. І лагуни,
і відкритого моря. Зараз заходить сонечко, трішечки погано видно, проте ось так виглядає лагуна. Величезна, дивіться. Тут вітер поменше, хвилі невеликі і дуже зручно купатись з дітками, в тому числі займатися віндсерфінгом. А з іншої частини, через мостик, тут вже хвилі, море активніше, є парасольки, є шезлонги, є загорожі, є пірс, там спускатися, я так розумію, не можна, ніхто там не купається. Заходити можна ось тут, відкрите море, і є спуски з цієї частини, і ось там далі, по плитам, по камням, також в море. Тому ви бачите, що пляжу вистачить всім. Кілометрова полоса, відкрите море і величезна лагуна з піщаним заходом в море. При нашому готелі, окрім величезного пляжа, є іще острів в відкритому морі, на якому розташований бар з терасою, і попасти на цей острів можна лише перейшовши ось цей місточок. Ходімо. Навіть на ось такому маленькому острові, який не поєднується з пляжем, а щоб попасти сюди, потрібно перейти лише місточок, є бар, тут можна сидіти, пити коктейлі, слухати звуки хвиль і просто насолоджуватись відпочинком в Єгипті. Всі гості, які відпочивають в готелі Desert Rose, можуть обирати, на якому пляжі хочуть відпочивати. Наприклад, сім'ї з дітками краще загорати, купатись біля лагуни відразу на вході до пляжу. Дорослі можуть прийти сюди, тут людей значно менше, є шезлонги, є парасольки, і тут відразу спуск в відкрите море. Проте, якщо там спуск по пісочку, то тут по плитам або ж по камням. І раджу одягати відразу коралки, щоб було вам зручніше заходити купатися. Сонечко вже заходить, пляж майже пустий, всі розходяться трішечки відпочити, а вже потім відправитись на вечерю та на вечірню анімацію. Перший основний басейн у нас розташований відразу поблизу рецепції, а другий – в максимальній близькості до пляжу. Саме в цьому басейні більшість діток відпочиває. Тут є міні-аквапарк і басейн поділений на дві частини. Перша частина дитяча і друга частина доросла. Дитяча – там глибина десь сантиметрів 60 метр, а доросла починається від метра і закінчується 2,10.
А ще тут є спеціальна людина, яка вас переводить через дорогу. Вздовж пішохідного переходу. Перекриває вулицю, і ви переходите. Якщо ви з тих туристів, які полюбляють ввечері вийти за територію готеля, придбати сувеніри, сходити в кафе, ресторан, поїсти морепродукти, або ж просто купити солодощі і манго додому, то за територією готелю у нас розташований невеликий променад, де це все можна буде придбати. Але спочатку ми йдемо в головний ресторан, покажу вам весь асортимент їжі сьогодні на вечері, хоча навіть не весь, лише маленьку частину, тому що їжі багато, зон видачі також багато. І за рахунок цього немає великого постійного скупчення людей. Та їжа, яка у нас знаходиться в самому початку, наприклад, салати або супи, вони можуть повторюватися всередині ресторану. За рахунок цього одні туристи набирають на початку, інші туристи всередині, і довго всі не стоять в черзі. В якому випадку тут кожен знайде свій по смаку те, що він любить. Є окрема станція, де повар для вас готує пасту під ваше замовлення, ваші побажання. Є станція, де готують шаурму. Є станція, де безліч видів м'яса, окремо фрукти, солодощі. І, звичайно, є дитячий окремий ресторан. По-перше, головний ресторан величезного розміру. Але деякі блюда повторюються, щоб не було великих черг. Повторюються гарніри, повторюються солодощі, повторюються фрукти. Але все рівно ресторан величезний, поділений на декілька зон. Немає великої черги і місця вистачає абсолютно всім. Навіть для діток є окремий ресторан. Я ще ніколи не бачив, що в дитячому ресторані було так багато діток. Hello. Зон видачі не багато, але діткам тут цікаво знаходитись, цікаво тут їсти, і разом з ними проводять час тут і батьки. Ви лише подивіться, який класний літак підвішений в цьому ресторані. І, звісно ж, є навіть дитячий бар. І відразу на виході з головного ресторану у нас розташована гриль-зона. Я не знаю, що тут, але впевнений, що м'яса тут буде достатньо. Тут смажиться куриця гриль. І ось тут відразу її можна взяти. Трішечки далі. Готують картоплю фрі. А також солодкі обсмажені пончики. З іншої сторони на грилі повар готує ось такі пиріжки з говяжим м'ясом. І навпроти у нас залишилась зона з курячим філе та рибою. Так, ну?
Моя сьогоднішня вечеря – суп, дві ось такі пампушки з м'ясом, кусочок риби, салат і взяв спробувати спагетті. Ресторан величезний, столиків дуже багато. Тому вечеряємо і йдемо на вечірню анімацію. Друзі, поки я йшов з головного ресторану до амфітеатру, анімація сьогодні закінчилася. Проте вчора тут були танці, було караоке, жива музика. І це все продовжувалось до 22:30, а сьогодні 22:00 і закінчилось. Проте ви знаєте, що анімація в готелі є. Після анімаційної програми в амфітеатрі, скоріш за все, там було міні-диско для дітей, розваги продовжились біля основного бару, який розташований біля басейну поруч з лобі. Тут грала жива музика, співали пісні на різних мовах, можна було замовити смачний коктейль і просто сидіти, відпочивати та насолоджуватись відпочинком в готелі Desert Rose. От що значить приїхати на море і вижимати відпочинок на максимум. 7 ранку, а вже багато шезлонгів зайнятих поблизу басейну. Дехто навіть загорає та купається. Добрий ранок. Ну, ранок це у нас в Єгипті, можливо і у вас, якщо ви дивитеся огляд зранку. Я йду зараз в головний ресторан на сніданок, покажу вам, який там вибір їжі. До речі, як гадаєте, чи варто великі огляди вставляти відео з сніданку? Тому що обід та вечеря вибір великий, на сніданок менше, тому я ще вагаюсь, чи залишати сніданки, чи ні. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. Як і на вечерю, вхід в центральний ресторан, а також працює зона на вулиці. Тут готують омлети, багато-багато всього. Зараз вам все покажу. Вже по традиції відповідаю на найчастіше ваше питання, скільки ж коштує тур в готель Desert Rose. Нагадаю вам, що відео ціни я не проговорюю, адже ціни змінюються кожного дня. Зранку ми робимо підбірки по одній ціні, туристи готові через 2 години бронювати, ціна, на жаль, змінилася. Тому моя вам порада писати мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати на ваш склад сім'ї та з найближчого до вас аеропорту виліту. Тому що від аеропорту виліту також залежить ціна. Наприклад, з Кишинева ціна може бути одна, а от з Варшави або ж з Німеччини ціна може бути на відсотків 20, 30, а то й 40 вище. Тому все прораховується індивідуально. Відразу на сніданок можуть вам приготувати фреш. Він за додаткову плату, вартість $2.5. До речі, омлети готують як на вулиці, так і всередині. Тим самим розбавляючи трішечки чергу, щоб люди довго не чекали. Я вам трішки раніше сказав, що працює 2 лінії на видачу омлетів. Ні, працює 3 лінії. 2 лінії всередині і 1 лінія роздачі на вулиці.
тому що людей в ресторані дуже багато, і майже всі на сніданок 5 омлет. Тому їх готують відразу 3 повари. Ось так сьогодні виглядає мій сніданок. Омлет, салат і фрукти. Снідаємо, а потім йдемо розділяти територію готеля Desert Rose. Здавалось би, басейн величезний. Шезлонгів повинно вистачати. Але все ж таки люди хочуть відпочивати на першій лінії, щоб відразу вилізти з басейна і був їх шезлонг. Тому приходять і займають їх з 6.40 з 7 ранку. Подивіться. Прийшов мужчина і зайняв всій своїй сім'ї 6 шезлонгів. Всього в готелі Desert Rose 3 основних басейна. Перший – це параолімпійський і 2 басейни з величезних басейни з відділеннями для діток. Перший розташований в максимальній близькості до рецепції, він без підігріву, а другий – максимальній близькості до пляжу. Басейн поділений на 2 частинки. Перша – для дітей, друга – для дорослих. Там для дорослих максимальна глибина 2,10. В цьому ж басейні є гірки і той басейн підігрівається взимку. Відразу ж в басейні у нас є бар. Зараз, правда, нікого немає, тому що всі на сніданку. Зараз 7.30. Проте на барі є алкоголь, безалкогольні напої. Є зернова натуральна кава, фреші та соки по типу юпі. І, звичайно ж, можна купатись в басейні і ось тут сидіти, пити всі ці напої. Знімаю я для вас огляд в кінці осені, і басейни трішечки прохолодні. Можливо, з того, що ранок і до вечора вони прогріються, але я уявляю, яка буде температура взимку. Тому в будь-якому випадку цей басейн красивий, спальня посередині, кабани є, але купатися, я впевнений, що ви всі будете якраз біля басейну, який знаходиться поблизу пляж, тому що саме той басейн взимку підігрівається. Коли ти занурився в воду, то в принципі і не холодна вода. Так пару кругів проплив, і вже тепло, і вже навіть вилазити не хочеться з басейну. До речі, а чи купаєтесь ви взимку в басейнах без підігріву в єгипетських готелях? Тому що з підігрівом, звичайно, хорошо, тепленька водичка, а от холодний басейн – зовсім інші емоції. Тому, хто купається, ставте там плюсик або пальчик вверх. Мені цікаво буде дізнатися, скільки таких людей, як я, які купаються взимку в холодних басейнах. Ну що ж, я через 10 хвилин вже виселяюсь і хочу підвести коротенькі висновки по готелю Desert Rose. Цей готель чудово підходить для відпочинку сім'ям з дітьми. Причому діткам від самих маленьких, там півроку, рік, і до дорослих діток. Для дітей активна анімаційна програма. Я їм не показував, але анімація досить активна. Є дитячий клуб, є дитяча площадка, дитячий басейн, дитячий аквапарк. І що саме головне, так це зручний захід в море. Ви бачили, як багато діток ліплять пасочки, купаються в морі, пробують себе стояти на сапі, на віндсерфінгу. В головному ресторані є дитяча зона, дитяче меню, дитячими картинками на стінах. Окрема зона в ресторані. Тому 100% готель чудово підійде для відпочинку сім'ям з дітками. І діткам тут однозначно скучно не буде. Харчування. В готелі досить великий вибір їжі, я абсолютно все не показував, але ви бачили, якого розміру ресторан. Окрім цього, є ще 4 а-ля-карт ресторани, які ви можете відвідувати. 2 рази ви можете відвідати а-ля-карт ресторани за час вашого перебування, якщо бронюєте на 6-7 ночей, а якщо приїжджаєте на 14 ночей, то можете відвідати 4 рази а-ля-карт ресторани. Я в алякарт одному був, вам трішечки його показав. Там було дуже смачне смажене м'ясо. Але краще, звісно ж, самому приїхати сюди і спробувати. На території готелю є безкоштовний Wi-Fi, ловить він на рецепції, ловить він на терасі. Можливо, навіть в номерах, але я не користувався Wi-Fi, у мене сім-карта з безлімітним інтернетом, то я постійно був на сім-карті, але гості користувалися та кажуть, що ловить інтернет нормально. Проте, якщо вам потрібний інтернет хорошої якості, то краще за все придбати сімку.
номери. Номер, в якому я проживав, це номер Superior. Він після реновації, його щойно оновили. Оновлюється ще корпус тисячний, тобто одиничка. Всі інші номери до реновації, але готель планує поступово їх оновлювати. Я сподіваюся, що до вашого приїзду номери оновляться, і ви будете жити вже номері після ремонту. Анімаційна програма активна з самого ранку до пізнього вечора. Ну і, в принципі, ніби все. Так швиденько все проговорив. Якщо залишились якісь питання, залишайте, будь ласка, їх в коментарях під відео. Якщо відпочивали в цьому готелі, дивіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях під відео. А якщо не відпочивали, то просто ставте лайк, щоб обов'язково відпочити в цьому готелі. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом плавати саме в цьому басейні, засмагати на пляжі і відпочивати в готелі Desert Rose будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржій, від вас лайк та до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!